Після 6 поспіль поразок у Суперлізі баскетбольний клуб «Запоріжжя» отримав шанс перервати смугу невдач. У 1/8 фіналу Кубка України на них чекали два матчі проти представників вищої ліги «Хіміка-2». У стартовий ігровий день южненці, що були у ролі номінальних господарів майданчику, змогли реалізувати 11 із 23 очкових. Кращим снайпером став Руслан Івашов із 7 вдалими китками. У «Запоріжці» відзначився Андрій Грицак, який оформив дабл-дабл – 10 очок та стільки ж підбирань. У підсумку досвід взяв гору, і підлеглі Валерія Плеханова обіграли дублерів «Хіміка» 72-95. Емоції після матчу такі собі, не все вийшло те, що ми задумували. Пытаемся набрать форму после болезни. Будем стараться улучшить свои результаты и покажем хорошую игру завтра. Навіть незважаючи на відсутність 3 гравців Запоріжжя, у 2-й ігровий день їм вдалося показати кращу гру. Надійний захист та повне домінування на обох половинах майданчика призвели до того, що 11 триочкових южненців, що були у минулій грі, перетворилися всього на одне влучання з-за дуги. Інтригу було вбито ще у перших 2-10 хвилинках. Підтвердженням цього є гандикап запоріжців у 44 очки перед великою перервою 66-22. Вчера получилось так, что у нас был хороший процент попадания. Сегодня команда соперника сделала выводы и закрыла наших ведущих игроков. Возможно, сегодня, как я и сказал, во второй половине у нас не получилось даже что-то как-то отработать, потому что, ну, это психология еще игроков, психология молодых игроков. Они сегодня стушевались, сегодня не получилось даже то, что нарабатывалось на тренировках раньше. У заключних 2-10 хвилинках господарі продовжили триматися настанови тренера. Концентрація у захисті протягом усіх 4 чвертей. Наша задача була робити свою схему. От ми її сьогодні робили. Где-то получалось, где-то не очень получалось. Ну, по крайней мере, у мене сьогодні претензій к ребятам нет, в тому плані, що они смогли настроиться на команду из другой лиги и играли в свой баскетбол, в тот, который мне хотелось бы, чтобы мы играли против команд, которые из нашей лиги. У свою чергу, швидкість прийняття рішень, кращий відсоток реалізації китків та беззаперечне домінування на щиті не тільки позбавили южниців шансу на камбек, а й зробили Ауримуса Маяускаса кращим гравцем матчу – 29 очок, 9 підбирань, 5 передач та 4 перехоплення. 2 передач не вистачило до дабл-даблу Майку Кефі – 16 очок та 8 передач. Андрій Грицак також був дуже близьким до того, аби оформити 2-й дабл-дабл за 2 дні – 11 очок та 8 підбирань. После там 6 поражений подряд надо было возвращаться, и думаю, что это эти 2 победы нам помогут. Но сейчас надо готовиться к Одессе, и надо их и надо пытаться победить. Нам надо отрабатывать свои вещи, чтобы пытаться бороться за чемпионат и пытаться попасть там топ-3 лигу, и поэтому надо отрабатывать до конца, бороться 7 минут, и сегодня мы так сделали. Здолавши 1/8 фіналу Кубка України дублерів «Хіміка» 119-44, запоріжці потрапляють до чвертьфіналу і зіграють проти переможця пари «Київбаскет-Тернопіль». 4 грудня команди зіграли перший матч, де тернопільці завдали першої поразки у цьому сезоні столичному клубу, хоч і не у Суперлізі – 93-83. Смотрел внимательно вчера игру Киева и Тернополя. Качество баскетбола, конечно, просто по сравнению с нашими играми, запредельные. Очень хочется проверить себя на фоне победителя этой пары. И есть идеи, которые хочется потом воплотить в жизнь. Суперник запоріжців у чвертьфіналі Кубка України визначиться вже сьогодні, 7 грудня. А поки підлеглі Валерія Плеханова намагатимуться перервати серію із 6 поразок у Суперлізі. 10 та 12 грудня на виїзді наші баскетболісти зіграють проти Одеси та Хіміка відповідно. Микола Замирайло, ТВ5.